Моє вітання. 6:45 на ICTV. Перші ранкові факти четверга. В Україні антирекорд за кількістю нових інфікованих. 392 людини за добу. Загалом хворих українців 3764, 108 померли, одужало 143 людини. Найбільше хворих у Києві – 612. Лікарню номер 6 у медмістечку закрили через коронавірус у персоналу, але офіційно ця інформація поки не підтверджена. У Харківській області від коронавірусу померла 71-річна жінка, яка продавала свічки у церкві Високопілля, тож за рішенням обладміністрації увесь населений пункт закрили. Також ізолювали село Ліві Солонці на Херсонщині. Там виявили 7 нових випадків коронавірусу. Буковина впевнено тримає друге місце за кількістю захворілих, плюс 73 випадки. У лікарнях не вистачає місць. Шпиталь розгорнули в одній з гімназій. Серед інфікованих 4 священнослужителів. Один з них не просто відмовляється лікуватися, а збирається проводити богослужіння. На передовій за минулу добу було 2 ворожі атаки без втрат. Терористи гатили з кулеметів і гранатометів поблизу Попасної і Кримського. На усі зухвалі дії російських найманців українські військовослужбовці відповіли прицільним вогнем по опорних пунктах ворога. Втрати противника уточнюються. І вже понад 2 мільйони 63 тисячі. Стільки людей на планеті заразилися коронавірусом. Померли майже 137 тисяч, вилікувалися 510 тисяч. Найбільше хворих у Сполучених Штатах. За останню добу там новий антирекорд. Заразилися 2600 людей. Водночас в епіцентрі пандемії Нью-Йорку кількість госпіталізацій зменшується другий день поспіль. Місцева влада поки не послаблює карантин. У Вашингтоні режим домашньої ізоляції продовжили до 15 травня, а влада Лос-Анджелеса взагалі заборонила масові заходи аж до наступного року. Президент Дональд Трамп вважає, що пік зростання захворюваності країна вже пройшла. Сьогодні він оголосить умови відновлення економіки. В країні вже почалися протести з вимогою зняти обмеження для бізнесу. Напередодні така акція відбулася у Мічигані. Розумію, люди розлючені. Це природньо за нинішніх умов. Я підтримую ваше право на свободу висловлювання та поважаю вашу думку. Прошу тільки, не наражайте себе та інших на ризик тим, що збираєтесь разом. Австрійський фермер замкнув 15 сезонних працівників з України на примусовий карантин. Боявся, що вони заражені коронавірусом. Інцидент вже підтвердили наші дипломати. В МЗС кажуть, що українці, яких заблокували у місцях їхнього проживання, по допомогу не зверталися. 12 із них були не проти ізоляції, 3 написали скаргу. Справою про незаконне позбавлення волі займається австрійська прокуратура. Історія трапилася в окрузі Лінсланд на підприємстві з переробки овочів. Це не перший подібний випадок. Раніше інспекція служби із захисту прав робітників розбиралася із заявою про те, що власник господарства примушує робітників працювати по 72 години на тиждень. Дніпро біля Черкас знову потерпає від нечистот з ливневої мережі. Поблизу пляжу прямісінько в ріку льються неочищені стоки, їх помітили місцеві жителі. Аналізи проб води підтвердили, що це відходи господарської діяльності. До ливневої каналізації десятками під'єднуються малі підприємства і навіть приватні будинки. Торік за це на півмільйона вже оштрафували комунальне підприємство, на чиєму балансі ливнева мережа. Але там, кажуть, перевіряти приватників на незаконну врізку не мають повноважень. Чиновники кажуть, що змінити ситуацію могли б локальні очисні споруди, але їх встановлення поки лише на стадії проєкту. Більш вразливі перед коронавірусом ті, хто вживає алкоголь, заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Адже алкоголь знижує імунну систему людини. Спиртне також може загострити проблеми психічного здоров'я і призвести до збільшення випадків насильства. Особливо це стосується країн, де запроваджують карантин. Загалом, за даними ВООЗ, щороку від вживання алкоголю помирають близько 3 мільйонів людей. Сьогодні християни східного обряду відзначають чистий четвер. Згідно з біблійною легендою, саме цього дня відбулася таємна вечеря. Зазвичай цього дня прибирають в оселях. За повір'ям, це допоможе позбавити житло від всіх негативних емоцій. Бажано також скупатися. І вже після цього починати пекти паски і прикрашати писанки. Священники закликають сьогодні стримувати гнів і уникати сварок. Адже чистий четвер є символом очищення як фізичного, так і духовного. Синоптики сьогодні прогнозують потепління по всій території без опадів. День повітря прогріється до плюс 18. В західних областях буде ще тепліше – 21 градус тепла. Така суха та сонячна погода протримається до понеділка. Але синоптики попереджають про сильний вітер, який буде здувати все на своєму шляху. В столиці сьогодні обіцяють плюс 16-18 градусів.